Всім привіт! Вітання! Мене звати Олена, і я познайомлю вас з багатьма цікавинками у сфері домашньої, побутової та цифрової техніки. І що ж у нас сьогодні? А сьогодні у нас нова версія телевізору SkyWars. Назва моделі G3A Micro Dimming. І вперше в Україні він працює з офіційною системою Android TV 10. Поїхали! І так, що ж цікавого в 10-й версії? Давайте будемо розбиратися в цій конструкції разом. Головне меню – звичне і зручне. У першому рядку – іконки запуску додатків, які ми можемо легко переставляти, натиснувши і отримуючи кнопку «ОК». Наприклад, я хочу, щоб YouTube був першим, а інший додаток взагалі прибрати і забути за нього геть. Це легко зробити. Всі додатки знаходяться у папці на значку програми. До речі, кнопки швидкого запуску відеосервісів є на пульті керування. YouTube, Netflix, Prime Video – все під вашою рукою. Точніше, під вашими пальцями. Нижче рекомендації Daily Play. Це інтелектуальний помічник, який пропонує вам корисні додатки з магазину Google Play. Зараз він пропонує файловий менеджер для роботи з файлами. Сам Play Market теж має оновлений вигляд, і додатків у ньому ще більше. Кінотеатри, ігри, офісні програми, месенджери. Вибір просто вражаючий. Нижче по меню запропоновані саме вам відео для перегляду. По мірі користування цей перелік буде змінюватися під ваші вподобання. Оновлено і меню налаштувань. Зручний доступ до керування зображенням і звуком. Знаходиться на кнопці меню пульта керування. Зробити всі необхідні налаштування можна у будь-який момент користування телевізором. Ну це дуже зручно. Google в 10-й версії покращили безпеку захисту персональних даних і повністю переробили систему керування пам'яттю. Тепер система автоматично керує накопиченими тимчасовими файлами. При користуванні одразу відчувається потужність і швидкодія. Інтерфейс зручний і програми відкриваються без затримок. Характеристики моделі також направлені на комфорт і продуктивність. 4-ядерний центральний процесор, 3 ГБ оперативної та 16 ГБ постійної пам'яті. Графічний процесор нового покоління G52. Така конфігурація дозволить працювати з великими масивами даних і просто встановити, скажімо, ігри прямо з Play Market і весело провести час. SkyWars G3A готовий до гри і при підключенні ігрових консолей. У телевізорі є функція «Ігровий режим», тому реакція буде швидкою та плавною. В моделі на 50 дюймів використовується MVA-екран із 100 Гц частотою та 10-бітною глибиною кольорової передачі. Опрацьовує зображення розроблений компанією процесор Trokilus Extreme 2.0. Якщо спростити, то телевізор можна назвати трипроцесорним. Є центральний процесор, який відповідає за продуктивність, відеопроцесор, що працює з графікою, і третій процесор, який працює з вмістом екрану. Trokilus Extreme створений на базі штучного інтелекту AI. Покращує зображення, що передається на екран, підвищує роздільну здатність, поліпшує кольорову передачу та зберігає природність кольорів. Для роботи LED-дисплею G3A використовується підсвітка. Тип підсвітки – Direct LED з технологією покращення зображення, динамічне підсвічування Micro Dimming Extreme. Вся підсвітка розділена на зони, і кожна зона має контролер. Штучний інтелект керує кожною зоною в залежності від вмісту екрану. Це збільшує глибину та контрастність, додає зображенню об'ємності та створює ефект присутності. Телевізор відтворює заворожуюче зображення, особливо в розширеному кольоровому діапазоні HDR та HDR10+. Відео з цими передовими технологіями доступні навіть в онлайн-перегляді.
Дизайн телевізора виконаний у преміальному безрамочному корпусі. Сам корпус металевий з декоративними пластиковими елементами. Стильний зовнішній вигляд підкреслюють нижня планка та ніжки кольору графіт. Модель може без зусиль монтуватись на стіну за допомогою кріплення веса розміром 200 на 200. На тильній стороні зручно розміщені швидкісні порти. 3 HDMI та 2 USB. Цифровий акустичний аудіовихід. LAN для проводного інтернет-з'єднання та композитний вхід для підключення інших пристроїв. Технології для бездротового з'єднання Wi-Fi та Bluetooth. Для ефірних каналів вбудовані Т2, кабельний та супутниковий тюнери. Загалом є все необхідне для комфортного користування. Телевізори серії G3A працюють на найсучаснішому форматі роботи з відео, який називається AV1. Не виключаю, що ви ще не чули про цю технологію, але повірте, це варте вашої уваги. AV1 – це абсолютно новий формат декодування цифрового відео, який може на 30% швидше і краще працювати з онлайн-відеоконтентом. Якщо телевізор підключений до завантаженої мережі або ваш провайдер дає низьку швидкість інтернет-з'єднання, на це ви можете взагалі не зважати. Мені здається, що ці фішки вже переконали вас, що G3A – модель, яка може змусити понервувати інших виробників, і можна було б дякувати вам за увагу, але я ще ні слова не сказала про звук. Якісне звучання завжди було перевагою телевізорів Skyworth, і ця модель також не виключення. Потужність акустичної системи складає 24 Вт, а технології об'ємного звучання DTS та Dolby Atmos здатні перетворити кімнату у справжню концертну залу. А ще тут вбудований Bluetooth 5, який є двонаправленим. Це означає, що до телевізора не тільки можна підключити щось додаткове, а й сам телевізор підключити до іншого пристрою. Наприклад, використати його як саундбар, підключивши смартфон. Зараз на екрані ми обираємо режим роботи Bluetooth та підключаємо пристрій. Після з'єднання можемо вимкнути екран і залишити активною тільки акустичну систему. Безрамковий корпус, стильний дизайн, Android TV 10, потужні технічні характеристики, 4K-дисплей з HDR10+, та фірмовим процесором зображення, підсвітка Micro Dimming Extreme, новий формат відео AV1, об'ємний звук з двонаправленим Bluetooth 5. І скажу більше, цими функціями і не тільки можна керувати за допомогою однієї кнопки. Кнопки Google Assistant на пульті керування. Система штучного інтелекту розуміє кожне слово українською, російською та багатьма іншими мовами. Знайти відео чи виконавця, дізнатись цікаву інформацію, керувати телевізором та навіть іншими побутовими приладами у вашому домі з системи Google Echo System. Це Skyworth G3A. Тепер щиро дякую тобі за увагу. Постав лайк та підпишись на наш канал, щоб не пропустити нові відео від нашої компанії. Попереду ще багато-багато цікавого. До зустрічі, побачимось!